ти, любко моя, з Коломиї, тебе сяє пацьорка на шиї, тебе ручки біліші від тіста, твої очі чарують півміста. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом. Ой, як добре увечір нам двом. Вийди на здибанку мені, до каштану або черемшини, я у вишитій вийду кроватці, о, ти взуй оксамитові капці. Я тебе поведу бар на моду, ти такої не пила ще зроду. Підем в кіно, моя щебетушко, я тебе поцілую у вушко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом. Ой, як добре увечір нам двом. А як місто кладеться вже спати, повтікають ці коти до хати, ліхтарі будуть ясно світитись, о, ми мемо до ранку любитись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом. Ой, як добре увечір нам двом. Селям алейкум, в ефірі програма Джанглу Студіо. Сьогодні до нас у гості завітав заслужений артист України, відомий у всьому світі бандурист Тарас Яницький. Селям алейкум, хош келдінес. Алейкум селям. Як настрій? Дякую, дуже чудовий настрій, дякую, що запросили. Дякую, що завітали. Тарасе, ви із сім'ї музикантів. Так. І за плечима 15 років музичної освіти, якщо я не помиляюсь. Навіть так? більше, тому що ще це тільки вищої освіти консерваторія, а ще 4 роки музичного училища Глієра і 7 років музична школа. От що для вас є бандура? Ну, бандура, знаєте, це без зайвого пафосу, але це код нашої нації. Це те, що відгукується в її звуках, так, вся її історія багата. От, з її печалями, радістю, і це все в ній є закладено. Варто тільки торкнутися цих звуків. Яке місце бандури в сучасному музичному світі? Я скажу, що бандура почала себе саме в такому глобальному музичному світі і сенсі відкривати буквально ось тепер в 21 сторіччі, тому що зараз бандуру можна почути і в естраді, і в джазі, і в академічній музиці, і у фольку. Тобто всі жанри бандура, можна сказати, накрила. Ось. І що хочеться сказати, що велике зацікавлення Європи і Америки зараз інструментом. Вони вже багато разів запрошували в різні країни. І Діаспори чи… якщо і діаспора, і європейці, чи американці. І якщо раніше, коли я їздив за кордон, це сприймалося як екзотика, то тепер вони віддають належне бандурі, тому що вони вже трошки знайомі з Україною, з її історією, частково навіть політикою, і вже вони знають, на який інструмент вони приходять.
поговоримо про політику. Вона в вашому житті є і є постійно. Так, на жаль, так. Так, зараз, на жаль, тому що ви даєте багато концертів в зоні АТО і в шпиталях, і допомагаєте якось. Розкажіть про це. Ну, раніше значно частіше, останнім часом не було змоги відвідувати АТО, але регулярно в шпиталях граю нашим хлопцям. Трошки раніше максимально, ну, наскільки міг, настільки і об'їжджав ці території, де наші хлопці, навіть в окопах, на машинах грав. Ну, абсолютно, це не сценічні ж площадки. От, і для них це важливо, надзвичайно. До речі, от, вертаючись до вашого першого питання, як люди ставляться, от в першу чергу ти бачиш, як наших хлопців торкається бандура. Тому що часто навіть сльози навертаються на очі в них. В шпиталях лікарі кажуть, що бандура має терапевтичний ефект, дуже сильний, тому що вони навіть у сні не можуть відволіктись від тих ситуацій, які вони пережили безпосередньо на війні, що ну, вони кричать у сні і так далі. А тут має якусь таку властивість бандура, знаєте, та генетика, той код, власне, він їх торкається і навіть такий лікувальний ефект. Скажіть, скільки коштів ви вже зібрали для допомоги? Ну, я не люблю розповідати про це, тому що це виключно мої приватні концерти, поїздки за кордон. І я намагаюся співпрацювати або з європейськими такими компаніями, які допомагають нам, наприклад, медичні у Франції, в Парижі, чи в нас тут, котрі закуповують ліки, протези і так далі. І також намагаюсь просто вести, так би мовити, людину, котра захворіла, так, і в міру своїх можливостей до кінця, доки вона не вилікується, допомагати у всьому. Бачити, тобто, безпосередньо ту людину, кому допомагаєш, тому що багато фондів зараз і вже немає того відчуття, як раніше, що дійсно ці гроші доходять.
Останнім часом ми спостерігаємо сплеск цікавості в Україні до народних інструментів і народної музики. З чим це пов'язано? Ну, я гадаю, передусім це пов'язано з тим, що люди почали себе ідентифікувати як українці. Після оцих революцій останніх, особливо трагічної, саме останньої, то люди почали задуматись, хто вони є, для чого вони народжені в Україні і чому вони називаються українцями. І відповідно, оскільки я граю на національному українському інструменті бандура, то відповідно і почали проявляти інтерес люди до нього, тому що він почав відгукуватись в душах людей. А як на вашу думку, це тимчасове явище чи тенденція буде продовжуватись? Звісно, що не тимчасове, тому що українці і так любили інструмент, але тепер вони, знаєте, більш прискіпливіше споглядають на бандуру і її розвиток. Концертні зали заповнені зазвичай, коли бандурист виступає. Дуже багато проєктів останнім часом народжені з бандурою. Як в мене, так і взагалі по Україні. І такий всплеск, знаєте, такий ренесанс, можна сказати, нашого інструменту, тому що він від початків був надзвичайно популярним. І коли, наприклад, Кобзар десь мандрував, то в будь-якому місті, де він не виступав, сходилося все місто або селище. Ось, і зараз ми маємо таку епоху відродження. А люди, які ніколи не бачили інструмент Так. бандури, як вони сприймають цей інструмент і які питання вони, по-перше, у вас Ну, знаєте, запитують? вони в надзвичайному захваті від інструменту. І Так. в мене навіть був такий момент, коли в Парижі вже давніше я давав концерт, і після концерту прийшла пара росіян. І вони кажуть, що це за інструмент? Що це за інструмент такий? От, він такий класний. Просто ми раніше в нашого народу не спостерігали. А я їй кажу, що це не російський, а український, тому ви її не спостерігали. І мене здивувало, тому що ця пара вже давно живе
Парижі, і я думаю, що це, напевно, правнуки ще тих емігрантів, які ще за царя туди емігрували. І от така фраза мене просто шокувала, що вони кажуть, ну як не російський? Каже, значить, ми щось не досмотрели. А я кажу, що це означає? Це повинно бути російським, що так? ви вкрали його, так? От. Тому що, знаєте, ну не хочеться в політику заходити, але в Росії ну, неймовірно багато всього краденого, знаєте, і історія, і культури багато перемішано крадено. І тут навіть наш інструмент, знаєте. І я кажу, ну що ви за тим інструментом, який ви перший раз бачите, ви хочете вже його приватизувати, якщо ви своє по факту ніколи не цінували. Петро там з Комарохів просто спалював з інструментами. І ну, багато таких речей, що вся етніка, все, що було дійсно важливе, цікаве в Росії, воно завжди переслідувалося самими ж привидами. От, це така річ. А так, з позитиву, звісно, дуже багато новаторства пов'язане з бандурою зараз, тому що я реалізовував бандуру і в драматичних театрах, де багато таких прийомів, і навіть придумував певні такі звуки, так би мовити, театральні, які до цього ніколи не були використані. Seversin, em sevmesin. Akşam olsa gelmesin. Em seversin, em sevmesin. Akşam olsa gelmesin. Seni bana söylediler. Sen başkasın seversin.
Ми не прощаємось з Тарасом Яницьким, тому що продовження передачі ви побачите згодом. З вами була програма Jungle Studio. Залишайтесь з телеканалом АТР, слухайте якісну музику, підписуйтесь на сайт телеканалу АТР.